Павел Да. Кліньо, без сумніву, герой сьогоднішнього матчу 10-го тура Торпеда Минск Динамо Брест. Павел, калі ласка, як ти оцінюєш сьогоднішню гульню команди і її особливу концовку? Вялікі дякую за такі щирі слова. Ну як оцінювати гульню нашу? Буду, скажем так, гуляли усі одним цілим, були командою, були великі намагання перемогти один за одного, і я думаю, що сьогоднішній лік 1-1 це лік, який на табло оправдує всю нашу гульню, скажем так. Ти ранее в основному забивав за дублюючий склад Мінського Торпеда, почав виходити у основі, сьогодні так ґрунтовно вийшов на заміну і виніково. Як тобі забивати за основний склад команди? Невероятні емоції, дякую за питання. Не ведаю, як просто це сказати. Просто забив гол, мурашки, подлетів одразу ж до тренера, до команди, до персоналу клубу, відсвяткував. Потім після гульні подякував нашим завзятерам, які за нас завзяють кожну гульню. Їм так само дякую велике тому, що вони у тяжку хвилину для нас підтримують як могли. Це ми могли бачити і з Мінськом, і останні гульні. Щиро дякую їм, щиро дякую моїм сокомандникам і тренерам, які нас рихтували до цієї гульні. Насуперак шматліким меркаванням по гэтым матчі, што можна сказаць? Торпеда Мінск можа і будзе забіваць? Канешне, будзе. Усё наперадзе, ўсё будзе добра. Будзем працаваць і далей. Будзем імкнуцца кожны матч да пабеды. І я думаю, усё у нас атрымаецца.